Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою, адже бойовики проросійських незаконних збройних формувань й далі не зважають на домовленості про дотримання режиму повної тиші. З вечора бойовики вели особливо інтенсивний вогонь на Донецькому напрямку. Зокрема, наші опорні пункти в районі Авдіївки, Зайцевого, Майорська та Луганського противник обстріляв з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Окрім того, по захисниках Авдіївки ворог бив з мінометів калібру 82 мм. На Приморському напрямку під вогонь противника з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів потрапили українські позиції неподалік Водяного та Гнутового. Також по Водяному бойовики били із заборонених мінськими домовленостями 120-мм мінометів. Всього впродовж минулої доби загарбники 27 разів обстріляли позиції українських захисників. З початку цієї доби, принаймні станом на 6 годину ранку, зброя бандитів мовчала. Сподіваємось, що не лише домовленості про деескалацію конфлікту на сході нашої держави, але й світле свято Воскресіння Христового змусять окупантів не чинити збройні провокації проти українських воїнів та мирних українців. Сьогодні у величне свято Великодня нехай ваші серця наповняться світлими почуттями надії і любові. Бажаємо нашим захисникам і всій великій українській родині миру, злагоди і лише добрих новин. Сьогодні тисячі українських синів, мужніх воїнів на передовій відстоюють незалежність та цілісність нашої держави. З Божою поміччю та з вірою у незламність українського народу ми обов'язково переможемо. Христос воскрес! Воістину воскрес!